продовження вакцинальної кампанії в місті області. Нам потрібно робити все для того, щоб виконувати всі норми червоної зони. Скільки щеплених людей потрапляють до лікарень? Прощання з двома миколаївськими бійцями. Залишають по собі дуже хорошу пам'ять вірних друзів. Як проводжали в останню путь десантників? Детальніше про ці та інші ключові події дня дивіться у випуску МСН вже за мить. В ефірі муніципальна служба новин. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. За останню добу у Миколаївській області медики зафіксували 844 нових випадки захворювання на коронавірус. З них 543 у Миколаєві. Таку інформацію підтвердили в обласному управлінні охорони здоров'я. Станом на понеділок 15 листопада щеплення проти COVID-19 отримали 2023 особи. Спочатку вакцинальної кампанії імунізувалися майже 590 тисяч людей. В Україні вперше за 3 місяці виписок із лікарень більше, ніж госпіталізації. Це є першим позитивним сигналом, що пік захворюваності на COVID-19 минає. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час брифінгу. А от ситуація в Миколаївській області продовжує залишатися складною. Більше про перебіг вакцинальної кампанії та ковідні прогнози розкажуть наші кореспонденти. За останній тиждень кількість госпіталізацій до ковідних лікарень зменшилася на 13%. У середньому ушпиталюють в медзаклади на 7% менше пацієнтів, ніж виписують. Такі дані сьогодні озвучили в Міністерстві охорони здоров'я. А от у Миколаївській облдержадміністрації кажуть, COVID-19 в регіоні, на жаль, не відступає. Якщо рівень захворюваності й надалі буде зростати, на область чекає повний локдаун. Нам потрібно робити все для того, щоб виконувати всі норми червоної зони. Інакше ми попадемо в глибокий локдаун, замре економіка, стане транспорт і буде дуже важка ситуація. Ми не повинні разом з вами цього допускати. Поки всі магазини та установи відкриті, підприємців ретельно перевіряють на дотримання карантинних вимог червоної зони. Якщо перед правоохоронцями та представниками Держпродспоживслужби всі чисті, звичайних відвідувачів бізнес часто ігнорує і навіть не перевіряє ковід-сертифікати. В жодному магазині, де я заходив, в мене не перевіряли сертифікат, а я заходив до 3 магазинів. Велика кількість людей без масок заходить, з ними не може справитися персонал цих магазинів. В деяких магазинах робітники магазинів хоч і носять маску, але вона на підборідді отут от висить, і це профанація. Цього не повинно бути. Таке ставлення до вимог пандемії змушує керівництво області посилювати рейди та робити їх жорсткішими. Наголошують і на важливості вакцинації, бо нині це єдиний спосіб захистити себе від коронавірусної інфекції. Шановні миколаївці, які вже щеплені однією дозою і вже повинні були давно щеплитися другою дозою, але не прийшли на пункти вакцинації. Ідіть до пункту вакцинації і щеплитесь інший раз, тому що одного разу недостатньо. Це буде марно просто. Наразі трохи більше 1% від загальної кількості щеплених відчули побічні дії препарату, яким імунізувалися. Наприклад, спостерігали значне підвищення температури тіла, слабкість, набряк або почервоніння в місці ін'єкції. Захворіли на коронавірус після щеплення 4,5% пацієнтів. Середній показник по Україні – 6,3%. Ми шукаємо всі шляхи для того, щоб збільшити кількість вакцинацій. Ми звернулись до приватних медичних клінік, і 2 клініки відкликнулись на наш поклик. Це Інститут здоров'я сім'ї по вулиці Садова, 2, і Авіцена Медикал по вулиці Фонтанна, 46. За середи у цих 2 приватних лікарнях безкоштовно вакцинуватися зможе кожен охочий. В обласному управлінні охорони здоров'я зазначають, у вихідні щепитися в масових центрах вакцинації або в лікарнях можна фактично без черг. І нагадують, імунізація може врятувати життя. Наталія Засядько, Сергій Каланжов для МСН.
За весь час імунізації населення у Миколаєві першу дозу вакцини отримали 43 тисячі містян, другу – понад 120 тисяч жителів міста. Про це повідомляє Миколаївська міська рада. Також щеплення вже отримали 633 дитини віком від 12 до 18 років. Це майже 2,5% від загальної кількості юних миколаївців. Також у місті проти коронавірусу імунізувалися 63 вагітні жінки. Це майже 4% від вагітних, які нині перебувають на обліку. У Миколаївській мерії відбулося друге засідання робочої групи з питань переходу будинків на індивідуальне опалення. Члени групи визначилися із загальним переліком, а це 98 об'єктів у Центральному, Заводському, Інгульському та Корабельному районах міста. Саме їх планують перевести на автономне тепло. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів. Наприкінці жовтня під час сесії міськради Миколаєва мер міста Олександр Сенкевич доручив створити робочу групу, яка має вивчити питання переходу будинків на індивідуальне опалення. Це у свою чергу має дозволити місту компенсувати кошти на енергоресурси і знизити тиск на кишеню споживачів. Голова групи і заступник міського голови Дмитро Лазарів, який нині курує цю галузь в мерії, запевняє, група активно просувається у вирішенні поставлених завдань. У нас було 4 пункти на порядку, которые мы себя регламентировали на прошлом заседании. Прошло 2 недели, 3 из 4 вопросов выполнены задачи. Сейчас мы уже имеем интерактивную карту, которую будем наполнять по количеству 98 домов, которые мы для себя определили с тепловиками как первоочередные для перехода на автономное теплоснабжение. В принципе, диалог конструктивный. На засіданні цього разу були присутні і представники акціонерного товариства «Миколаївгаз». Наразі в газовій компанії мають опрацювати юридичний аспект питання переходу будинків на індивідуальне опалення. Адже в наявному переліку є як приватні будинки і ОСББ, так і ті, що обслуговуються керуючими компаніями. Представники «Миколаївгаза» були сьогодні, тобто зараз м'яч на їх стороні поля. Надіюсь, що в ближайші 2 тижні ми будемо вже чітко розуміти, які дома ми ставимо собі в пріоритет. И начнем встречаться с жителями этих домов для того, чтобы выслушать их мнение с точки зрения перехода на автономное теплоснабжение, и будем закладывать уже это все в компенсации, в программу, в бюджет следующего года. Віце-мер Дмитро Лазарєв каже, аби впровадження такого підходу носило економічно обґрунтований і демократичний характер, влада готова вести діалог з власником кожного домовладіння або квартири, не ухвалюючи рішення на користь більшості. Я вважаю, що не должно бути такой градации там 50% плюс одна квартира. Я считаю, что индивидуально надо подходить к каждому домовладению. И опять же, если человек что-то отвергает, да, отторгает, то надо спросить, наверное, почему. То есть если он боится финансовых каких-то, дополнительно финансовой нагрузки на свой семейный бюджет, то будет город выступать в роли какого-то или единоразовой возвратной суммы какой-то компенсации, или те же субсидии, которые получают наши там социально незащищенные слои населения и так далее. То есть будем общаться индивидуально с каждым. У нас есть коммунальный наш центр энергоэффективности, который, собственно, основной его задачей является наладить диалог с жителями города. Це має на меті вирішити низку проблем, знизити навантаження на міськбюджет, покращити якість наданих послуг та скоротити тариф на тепло. Члени групи узгодили збиратися кожні 2 тижні для контролю процесу та комунікації з його виконавцями. Олександр Матюшенко, Олексій Семенуха для МСН. У Миколаєві чоловік намагався пограбувати касу автозаправки. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Миколаївської області. Вночі 29-річний чоловік у медичній масці та капюшоні погрожував операторці АЗС ножем та вимагав віддати усі гроші з каси. Однак співробітниця заправки готівку не віддала та попередила підозрюваного про роботу відеокамер. Після почутого чоловік втік, а вже вранці його затримали правоохоронці. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. У Миколаєві попрощалися з 2 бійцями 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Обидва напередодні загинули в зоні проведення операції об'єднаних сил через підрив протитанкової міни. В останню путь їх прийшли провести рідні, близькі, друзі, знайомі та військові побратими. На неоголошеній російсько-українській війні знов втрати. Цього разу загинули 2 наших земляків-миколаївців – підполковник Руслан Прусов та майстер-сержант Вадим Федосєєв. 79-та окрема десантно-штурмова бригада втратила одразу 2 кращих своїх бійців, каже речник бригади Олександр Молодцов. Це були дуже міцні наші фахівці, які з кращого боку характеризувалися тільки по службі і володіли необхідним досвідом
і прослужили в цій військовій частині дуже-дуже багато років. Вони залишають по собі дуже хорошу пам'ять вірних друзів і співслужбовців не лише з нашої військової частини. Руслан Прусов від солдата строкової служби дослужився до підполковника. Очолював повітряно-десантний напрямок бригади. У 2022-му мав відзначати ювілей – 20 років у складі Збройних сил України. Майстер-сержант Вадим Федосєєв починав свою кар'єру військового у 1992 році музикантом в оркестрі. Згодом став старшиною підрозділу, а останні роки був керівником майстерні, яка підтримувала в робочому стані майно десантників. У мене немає слів, просто це дуже гірко. Ці люди, які завжди виконували всі поставлені завдання, вони могли справитися з будь-якою роботою і всі наші стрибки, всі здійснення парашутних стрибків в нашій військовій частині, це було в тому числі і дякуючи їх роботі, їх досвіду, їх турботі. Серед тих, хто прийшов проводити військовослужбовців в останню путь, їх побратим Олександр Тіріщенко. До того, як чоловік отримав серйозні поранення на сході країни, також ніс службу у складі 79-ї бригади. Я не знав їх особисто, ми не служили в одному підрозділі, але для мене це особисте. Звичайно, це важко проводжати наших бійців, захисників, але йде війна, і ми всі розуміємо, що це... Що на війні так буває, і ми маємо відстояти нашу країну, і впевнений, що ворог заплатить за кожного нашого загиблого. Поховали Руслана Прусова та Вадима Федосєєва на Мішківському кладовищі на Алеї Слави. Наталія Якобсон для МСН. У акваторії Миколаївського морського порту стався розлив рослинної олії. Про це повідомляє адміністрація морських портів. Аварія сталася під час вантажних робіт на причалі номер 12 з провини приватного портового оператора. У результаті забруднилося 3 тисячі квадратних метрів водної поверхні. Завдяки встановленим загородженням вдалося швидко запобігти розповсюдженню олії за межі акваторії морпорту. Для очищення річки запустило спеціалізоване судно. Наразі фахівці відібрали проби води у місці забруднення, щоб визначити вплив аварії на навколишнє середовище. У Миколаєві планують внести зміни до генерального плану міста. Депутати хочуть зменшити межі історичної частини, збільшити поверховість будівель, запроєктувати об'їзний міст через острів Батарея та об'їзну дорогу. Більше про рішення депутатської комісії з земельних питань – далі у сюжеті. В Миколаєві розробляють зміни до генерального плану. Серед основних – будівництво об'їзної дороги до Корабельного району, зменшення історичної частини Миколаєва та збільшення її поверховості. Наразі, згідно із стрококультурного плану, вище 3 поверхів в центрі Миколаєва будувати заборонено. Була проведена містобудівна рада, було засідання консультативної ради з питань охорони культурної спадщини при управлінні культури, національності та релігії обладміністрації. І розробнику було запропоновано все ж переглянути межі ареалів, щоб зменшити їх і переглянути допустиму висотність. Я проти цих руїн, ареалу цього історичного курінчиків, які у нас є в центрі, бо вони дуже шкодять вигляду зовнішньому нашого центру. І всі люди, які приїжджають до Миколаєва, вперше говорять, що це центр, кажу, да. Тобто якось дуже незручно становиться. У мене запитання, це буде розповсюджуватися на так звану територію сухого фонтану, де також у нас дуже багато таких курінчиків, розвалено всього остального? Так, це на всю територію. Депутат Анатолій Петров зазначив, що в генеральному плані варто передбачити побудову моста безпосередньо через острів Батарея в акваторії Бузького лиману. Раніше планувалось зведення мосту поруч з островом, адже це фортифікаційна пам'ятка. У нас почему-то в генеральному плані він не стоїть на двох платформах на острові Батарея. Це остров, це мощна скала, на якій можна було це все зробити. А у вас воно почему-то проходить рядом. То есть это удорожание во много раз. Остров Батарея, он является памятником. Действительно, там какие-то раскопки проводились, и мы не можем провести мост на сегодняшний день по нему. Поэтому порядка 100 метров он отодвинут. Однак депутат Анатолій Петров все ж таки наполіг, щоб його пропозиція була внесена, і депутати її підтримали. Також народні обранці погодили зменшення історичного центру Миколаєва та збільшення його поверховості. Олег Гордій, Олег Хусаїнов для МСН.
Миколаївський плавець здобув срібну медаль на чемпіонаті України. Про це повідомляє Миколаївська міська рада. Змагання з плавання серед юніорів та молоді проходило у Харкові. Майстер спорту Даніїл Станіславенко став віце-чемпіоном на дистанції 100 метрів вільним стилем, посів третє місце на дистанції 50 метрів вільним стилем та став четвертим на 50 метрах батерфляєм. Також спортсмен виконав норматив для проходження в юніорську збірну України. І на завершення випуску прогноз синоптиків на вівторок, 16 листопада. Очікується ясна погода без опадів. Вітер південно-західний легкий. Температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 74%. Дякую, що були з нами. Про британську вакцину проти ковіду у вигляді пластиру, загоряння автівки на трасі біля села Троцьке та інші важливі новини міста та країни читайте на нашому сайті terkamart.tv. А також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтеся і до зустрічі!